22 березня відзначають Міжнародний день неробства. Якщо ж підійти до цього з наукової точки зору, 80% усього часу ми повинні працювати, а інших 20 і не менше залишати на відпочинок, розповідає психологиня Тетяна Білінська. Це зараз основна така хвороба віку нашого, так, століття. Люди в основному синтезують, захламлюють мозок, але його не розвантажують. У психології існує поняття ергофобія – відраза до будь-якої роботи. Людина віддає перевагу займатися чим завгодно – спортом, сім'єю чи власним здоров'ям, але в жодному разі не працювати. Протилежність у цьому є емоційне вигорання, коли ми віддаємо себе роботі повністю. Вміти відпочивати – це звичка, яку в собі необхідно виробити, каже Тетяна Білінська. Потрібно впроваджувати таку практику, щоб на кожних 10 годин активного життя людина мала одну годину для себе. Закрити двері, взяти фотографії свої переглянути, але в паперовому варіанті, не в гаджетованому варіанті. Згадати якісь приємні спогади свого життя, які були в людини. Після відпочинку ми стаємо більш продуктивними і можемо легше впоратися із труднощами, каже Тетяна. Як відпочивати? Дуже просто. Достатньо лише змінити вид діяльності. Чому люди, які працюють багато розумово, ходять в спортзал? Чому люди, які багато фізично працюють, люблять собі кросворди порозгадувати? Отож, саме сьогодні дайте простір ідеям. Утніть щось веселе, зробіть паперові літачки, пограйте в дитячі ігри. Або проведіть цей день у піжамі, взагалі нічого не роблячи. Піжама взагалі в нас асоціюється з чимось теплим, ми йдемо відпочивати, спокоєм, з безтурботністю. І навіть ми маємо в Америці, що один день піжамний, навіть діти в школу ходять в піжамах. Тетяна Білінська радить не лише раз у році, а й час від часу влаштовувати собі такі дні неробства для того, щоб зробити перезарядку.